Спортивні святкування. Із нагоди Дня міста в столиці відбувся турнір з міні-футболу. Участь брали команди з кількох країн. І так само Європи. Як усе було і який результат показали спортсмени, розкажуть наші кореспонденти. Ранковий стадіон у столичному гідропарку. Трибуни починають заповнювати вболівальники. Сьогодні тут міжнародний турнір із міні-футболу. Сміливої, класної, швидкої гри і цікаві комбінації. Хочеться побачити і красиві голи. Влад! Володимир прийшов порадіти за сина. Той сьогодні допомагає, подає гравцям м'ячі. Будемо підтримувати, будемо кричати, будемо вболівати. Я як тато спортсмена, який тут допомагає в подачі м'ячів, буду всією душею підтримувати збірну, ну і малюка свого підтримувати теж. Мені подобається, вона дуже активна і тут багато боротьби. Вони йдуть до останнього і не бояться м'яча і кидаються під ноги. Вболівають кияни не лише за національну збірну, підтримати прийшли й гостей з-за кордону. Як вам підтримка? Неперевершена. Чудово, що сюди прийшло стільки дітей. Учасники приїхали з Швейцарії, Хорватії, Румунії, Ірландії та України. Змагаються за почесний кубок. Ми хочемо перемогти, та це насправді складно, бо ми раніше програвали. Зараз спробуємо зробити все, що зможемо. Так, ми докладемо якнайбільше зусиль. Українці налаштовані на перемогу, довго тренувалися і вибороли її вже в 4 матчах. Суперник – доволі складний, збірна Румунії, ті шестиразові чемпіони світу. Ми сильні в командній грі і в налаштуванні на гру. Вболівальники дуже гарно нас підтримують, гонять нас вперед. У нас задача стоїть – побідіти, тому що ми працюємо на результат. Как ни крути, нам важен результат. Мы играем в домашних родных стенах, и мы хотим поднять трофей над головой. Підняти трофей над головою таки вдається. У фіналі збірна України виборола впевнену перемогу над суперниками. Галина Якушко, Павло Лисенко, подробиці телеканал «Інтер».